Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. У Бережанах відбувся міжрайонний кар'єрний форум «Профорієнтація-2019». Понад 120 учасників з Бережанського, Підгаєцького, Зборівського та Козівського районів на площі міста розповіли про свої професії. Це медики, військові, поліцейські, пожежники, бджолярі, дизайнери та ковалі. Захід організували працівники служби зайнятості разом із місцевими органами влади, закладами освіти, військовими та роботодавцями. Зараз сюжет готується до ефіру, ми з вами переглянемо його пізніше. У Бережанах розпочався всеукраїнський турнір з шашок пам'яті Василя Іванишина. Учасники приїхали на змагання з 7 областей. Наймолодшому учаснику 7 років, найстаршому – понад 70. Усього на турнірі 40 учасників, повідомив головний суддя змагань Костянтин Балтажи. Турнір із шашок пам'яті Василя Іванишина проводять з 2001 року. На всеукраїнському рівні – вшосте, повідомила суддя Ольга Балтаже. За її словами, відбуваються два турніри – дорослий і дитячий. Розповідає правила змагань. Це змагання шашок 64. Турнір проходить, кожен учасник грає 7 турів. Тур – це дві партії. Білими, чорними. Результат ставиться за результатом матча, як зіграли дві партії. Якщо один виграв, один програв, то нічия. Якщо виграв і нічия, то переможець матча отримує 2 очки. Вікторія Жируха представляє команду Івано-Франківська. Зіграла сьогодні 2 гри. У її активі – перемога і поразка. Розповідає, як відбулися ігри. Мені вдалося виграти, бо одні суперники просто не думали, я програла через те, що я поспішила. Семирічний Олександр Шугацький – наймолодший учасник змагань. Приїхав з Івано-Франківської області, каже, грає у шашки з 5 років. Це перший раз, як я їду в друге місто. Коли я в них граю, в мене настрій покращується і мені легше в 4 роки. А бережанець Ярослав Онанко грає у шахи понад 35 років. Каже, тренується в комп'ютерних онлайн-іграх. Мені роки такі взагалі з комп'ютером грав. Тим більше зараз я маю на сайті, є такий чекерс онлайн, російський сайт. Там з усього світу, власне кажучи, шахісти, починаючи від нижчих розрядів до кандидатів, до майстрів спорту. От там я в тому сайті постійно граю. На день можу по 2, по 3 партії, по 10 день можу зіграти. Як іде? Орест Пелихата брав участь у більшості змагань пам'яті Василя Іванишина. Розповідає про нього. Він любив шашки, він був гарний художник. Можна сказати, любитель шашок на Бережанщині, Слободний Андрій. В честь його ім'я вирішив проводити цей турнір. Нагородження і визначення переможців відбудеться у неділю 15 вересня. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Турнір шашок пам'яті Василя Іванишина проводять з 2001 року на всеукраїнському рівні у шосте. Василь Іванишин – художник, поет, кандидат у майстри спорту з шашок. Народився 29 листопада 1943 року в селі Городенка Івано-Франківської області. Переїхав у Бережани у 1977 році, помер у 2000 році. У Бережанах відбувся міжрайонний кар'єрний форум «Профорієнтація-2019». Понад 120 учасників з Бережанського, Підгаєцького, Зборівського та Козівського районів на площі міста розповіли про свої професії. Це медики, військові, поліцейські, пожежники, бджолярі, дизайнери та ковалі. Захід організували працівники служби зайнятості разом із місцевими органами влади, закладами освіти, військовими та роботодавцями, повідомила прес-секретарка обласної служби зайнятості Олена Рак. Ми зараз на центральному майдані у Бережанах. Тут відбувається міжрегіональний профорієнтаційний форум. Представлено майже 40 професій, як ми нарахували. 10 локацій, на яких люди розповідають і показують свої професії. На деяких навіть можна спробувати себе у певній галузі. Учасники цього форуму з 4 західних районів Тернопільської області. Це локація робототехніки. Її представляють викладачі і студенти Бережанського агротехнічного інституту.
Є два робота зроблених. Один автономно їздить по чорній лінії, другим мають можливість діти просто поюзати, використовуючи пульт управління, щось там підняти, опустити, порухати, поїздити і так далі. На цій локації стоїть, значить, дівчинка-дизайнер сидить, да? І людина приходить, ми робимо такий подарунковий долар з його фотографією, швиденько, тобто показуючи. Кожен може спробувати, як це в фотошопі зробити, подивитися, якщо можливо. Далі, на наступній локації є представлений 3D-принтер. Ми спеціально його придбали для того, щоб для гуртка робототехніки час від часу вдосконалювати якісь пристрої, додруковувати, бо не все можна знайти, можна купити, а дещо вони роблять самі. Далі, є окуляри віртуальної реальності. Василь Балюх керує роботом через свій мобільний телефон. Через Bluetooth я беру з телефону, з любого можна під'єднатися і керувати цього роботу. Ігор Буцик – бджоляр, очолює сільськогосподарський кооператив на Підгаєтчині. На форум привіз мед, соти та своїх бджіл. Оці бджоли, які з обіками в комірках, вони переробляють нектар в мед. Інші бджоли доглядають за молодими. Там, бачите, комірки є, де бджоли вигріваються. Вони їх гріють. Коли бджола виходить, вона вже доглядає молоде потомство. Є бджоли, які інформаційно розказують, де нектар знаходиться. Вони танцюють. Можна подивитися, ну це треба бачити, коли вулик відкриваєте, дивитися під час медозбору, бджоли танцюють, вони показують, в якому напрямку летіти в нектар. Дуже точно, ніякий GPS не зрівняється з тим GPS-ом, який є в бджіл-розвідниць. Рятувальники виставили на форумі пожежний автомобіль. Діти можуть посидіти за кермом і вилізти драбиною нагору. Зоряна Бабич привела на форум свого сина. Ми прийшли для того, щоб дитина могла собі більше вибрати в майбутньому кращу професію. Знаючи, бачачи на яву, як воно є, я думаю, що їм легше буде. І пожежником, і поліцейським, і військовим. Оце три таких професії, які наразі він би хотів ними стати. Це намет медиків. Тут навчають надавати невідкладну допомогу. Я нажимала на грудну клітку 15 разів. Потім треба вдихнути раз і знову почати. І так, поки людина не зможе дихати самостійно або поки не приїде на допомогу. На Тернопільщині в центрі зайнятості зареєстровані майже 20 тисяч осіб, які шукають роботу, повідомив директор обласного центру Василь Олещук. Він розповів, чому організовують міжрайонні форуми. Ми в першу чергу сконцентрували свої зусилля в районах обласного значення. Чому саме? Тому що це райони, безумовно, де проживає велика кількість населення. Це райони, які мають велику кількість навчальних закладів. Ну і це райони, де є на сьогоднішній день в наших філіях найбільша кількість безробітних. Перший міжрайонний форум відбувся цього року в Чорткові. Ще один планують 18 вересня в Кременці, розповів Василь Олещук. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Форум у Бережанах відбувався впродовж 3 годин. Двоє тернополян здобули перші місця у всекраїнському турнірі з греко-римської боротьби пам'яті Петра Шулька. У ваговій категорії 41 кілограм переміг Дмитро Мілов. У категорії 52 кілограми – Максим Радик. Про це повідомив головний суддя змагань Андрій Телебан. Змагання відбулися в Подолянах у Тернополі. Участь у них взяли 170 юнаків віком від 12 до 15 років. Тернопільську команду представляли 30 учасників. Загалом змагалися спортсмени з 6 областей України, Румунії, Угорщини, Молдови та Хорватії у 20 вагових категоріях. На турнірі була наша знімальна група. За моєю спиною тривають перші індивідуальні сутички всеукраїнського турніру пам'яті Петра Шулька. На килимі українець Денис Алексєєнко та учасник з Молдови Даніел Грінку. Вагова категорія 85 кілограмів. Денису Алексєєнко 15, він кандидат у майстри спорту. Приїхав з Луцька Волинської області, каже, боротьбою займається 7 років. Сутичка була досить важкою, просто неправильно оцінив суперника, думав, що буде легше. Руки забились.
Учасник з Румунії Анатолій Тінко виступає у категорії 41 кілограм, переміг суперника з Костополя Рівненської області. Суперник був сильний, але я переміг його. Я був сильнішим в волі, більше хотів перемогти. У ваговій категорії 48 кілограмів змагається тернополянин Ілля Павлович, йому 14. Боротьбою займається 3 роки, розповів про суперника з Рівненської області, якого переміг у сутичці. Тривалий час я в нього програвав. Ну, сьогодні перший раз в нього виграв, до 2 рази в нього програв ніби, і сьогодні виграв. Ну, працювати. Головний суддя турніру Андрій Талебан каже, кожен спортсмен матиме 5 сутичок. Він прокоментував виступ тернопільської та інших команд-учасників. Ну, наразі в нас хлопців за перше коло йде, то 5 чоловік наших виграло, 1 був програв. Хороший склад команди привезли угорці, гарний склад команди є в румунів, сильні конкуренти вони такі. Ну і тут збірні України, Закарпаття є, хороші хлопці, хватає дітей. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Андрія Талебана, це перший такий турнір. Петро Шулько, тернополянин, майстер спорту міжнародного класу з греко-римської боротьби, був членом національної збірної України. Вигравав чемпіонати України, був призером змагань на турнірах у Німеччині, Фінляндії, Білорусі, Росії та Грузії. Помер у 2007 році. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19:00.